Здешевити вартість енергообладнання та підготуватися до зимового сезону. Саме така мета закону, про що передбачає звільнення від мита і ПДВ на ввезення в Україну обладнання для енергетики. Напередодні документ підписав президент України Володимир Зеленський. Зокрема, це стосується електричних генераторів, устаткування для вітряної та сонячної генерації, акумуляторів великої потужності, а також турбін, двигунів, трансформаторів та інших компонентів. Пільги також поширюються на таке важливе оборонне обладнання, як радіоелектронні засоби виявлення та протидії безпілотним літальним апаратам. Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, з нами на зв'язку. Пане Володимире, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Пане Володимире, ситуація в енергосистемі за останні дні почала покращуватися. Про це прозвітували в Міненерго. Але от чи варто очікувати на повне скасування графіків вимкнення? Ну, найближчі тижні навряд чи це доводиться до цього сподіватися, оскільки все рівно залишається певний дефіцит потужності в енергосистемі. І тому я думаю, що у нас графіки відключень будуть застосовуватися ще мінімум 2 тижні, і причому вони будуть застосовуватися найбільш сильно в вечірні години доби, оскільки саме з 18 до 22 години найбільший дефіцит потужності виникає. Тому я думаю, що поки що графіки не будуть скасовані, але ситуація дещо вже полегшилася. І думаю, що після того, як будуть виходити з ремонту в експлуатацію атомні блоки, а також блоки теплових електростанцій, ситуація всередині серпня ще покращиться. Ну, безумовно, якщо не будуть нових потужних ударів по нашій генерації з боку ворога. Стосовно дефіциту, енергетики кажуть, що влітку під час аномальної спеки споживання електроенергії було підвищене, а от восени споживання очікується меншим. Тож вимкнення світла може взагалі припинитися? І невже от справа лише в кондиціонерах? Ну, ви знаєте, що дійсно через високу температуру споживання збільшилось десь на 10-15%, а в умовах дефіциту потужності це значна величина. І десь ми, починаючи з кінця серпня, спочатку вересня, будемо мати наступний ефект. З одного боку, у нас будуть виводитись з експлуатації, будуть виводитись з планового ремонту починати експлуатацію блоки, як атомні, так і теплові. А з іншого боку, зменшиться спека і споживання. Це дуже такий буде гарний синергетичний ефект, що дозволить сподіватися, що десь у вересні і у жовтні, а можливо навіть із кінця серпня, планові відключення будуть мінімальними або їх не буде зовсім. А якщо, наприклад, восени та взимку виникатимуть проблеми з теплом, то чи не призведе оце до схожих проблем з електроенергією? Ну, безумовно, що це буде такий стислий період, більш-менш комфортний для споживачів, це саме кінець серпня, десь середини жовтня, а вже починаючи з листопада, коли почнеться опалювальний сезон, і впродовж цієї зими, я думаю, все ж таки будуть застосовуватися графіки планових відключень, тому що все ж ми не зможемо подолати той дефіцит потужності, тому що 9 гігаватт, які були знищені ворогом під час обстрілів у березні-червні цього року, неможливо так швидко відремонтувати, а також неможливо так швидко побудувати нову генерацію. Для цього потрібен час. Пане Володимире, президент підписав законопроекти про звільнення від мита і ПДВ обладнання для енергетики, генераторів, зарядних станцій тощо. Але чому такі от нововведення з'явилися лише зараз, на другий рік енергетичного терору? Ну, мабуть, сподівались на те, що якось обійдеться, але бачимо, що не обійшлося. І коли всі зрозуміли, і в уряді,
значить, і Верховній Раді, що ситуація критична, тоді був такий підготовлений законопроект. Я думаю, що він абсолютно є актуальний. Він буде сприяти відновлюванню нашої енергетичної системи і завезенню більше обладнання, здешевленню проєктних робіт. І думаю, що все ж таки цей проєкт є позитивним і дозволить швидше відновити нашу енергетичну систему. Пане Володимире, повертаючись до холодного періоду, це зима, літо і зима, осінь і весна, власне, і міністр енергетики Галущенко запевняє, що енергетики зараз працюють над тим, щоб упродовж осінньо-зимового періоду в Україні працювали всі 9 атомних енергоблоків. Наскільки це важливо і яка роль атомної генерації в загальному обсязі? Ну, ви знаєте, що роль у нас визначальна атомної генерації, оскільки і до широкомасштабної агресії атомна генерація у нас виробляла понад 50% всієї електричної енергії в енергосистему. Така ж ситуація збереглася і зараз. Тому зараз знаходиться у нас в ремонті 2 блоки. І я думаю, що графік ремонтної кампанії, він так спланований, щоб атомні блоки могли працювати повним складом саме з початку осінньо-зимового періоду, коли споживання різко збільшиться. Я думаю, що це абсолютно правильна дія з боку міністерства, з боку Енергоатома, так планувати ремонтну кампанію. Тому думаю, що якщо буде все гаразд, то всі дійсно 9 блоків будуть працювати взимку, і це серйозно допоможе нашій енергетичній системі, але це не означає, що у нас не буде планових графіків відключень. А на вашу думку, яка може бути в подальшому генерація для забезпечення споживання? Ну, якщо брати стратегічну перспективу, то це, безумовно, у нас буде розвиток насамперед. Це децентралізованої генерації, це відновлення джерел енергії, вітрової генерації, сонячної генерації, біопалива, ну потім, мабуть, систем накопичення енергії, це теж достатньо важливий напрямок розвитку. Ну і безумовно, що і в подальшому буде серйозну роль відігравати атомна генерація. І зараз, ви знаєте, президент заявив, що у нас в Україні будуть розвиватись також мала газова генерація, тобто децентралізована генерація, коли замість одного великого блоку можна побудувати сотні малих газових електростанцій, їх можна краще захистити, вони менш вразливі від ударів російськими дронами і ракетами. Тому цей напрямок теж буде, я думаю, дуже серйозно розвиватися. Пане Володимире, у нас залишається десь 30 секунд. Будь ласка, деякі експерти у своїх коментарях заявили, що значну частину вимкнень світла можна було уникнути, якби в Україну імпортували і повністю використовували більше імпортної електроенергії, приблизно 1,7 гігаватта на годину. Чи це панацея від регулярних вимкнень восени та взимку? Ну, я думаю, що це не панацея, але це дуже важливий крок, тому що в нас, на жаль, імпорт використовується лише в середньому 1 гігаватт, а можемо 1,7. Тобто 500 мегаватт у нас пропадає, це такий дуже великий недолік. Тому нам не потрібно більш ефективно використовувати імпорт не тільки зараз, але також домагатись збільшити лімітів імпорту з Європи в зимовий період мінімум на 500 мегаватт. Це дуже сильно нам допоможе пройти осінньо-зимовий період. Дякую вам дуже, пане Володимире, за ваші відповіді, за те, що ви сьогодні знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Дякую. Гарного вам вечора. Нагадаю, це був Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова.